Друзі, всім привіт. Сьогодні був, як ви бачите, дуже важкий і дуже важливий день. Те, що сьогодні відбулося, це надає дуже багато запитань, але водночас і дуже багато відповідей. Ми зрозуміли, що та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Тому, що відбулося сьогодні, це те, як повинно було відбутися. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем. Тому, коли я почула про те, що мене хочуть зняти змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що я кричала від болю. Але потім я почала оживати. Тому що ви. Тому що ваші меседжі, ваші сторіс, ваша підтримка, підтримка кожного, а особиста підтримка від наших бойців, які нас захищають. Коли я чую це, що я їх мотивую, чи цей вчинок замотивував їх, ну, це неможливо передати. Я дякую кожному з вас. Я дякую кожному бійцю, який нас захищає. Ви знаєте, нікого ніколи не можна примусити до миру. Особисто українців. Ніколи. Ніяким руки стисканням. Ніколи. Тому так буде завжди. І я, мабуть, що розумію, як всі в цьому світі, в адекватному світі, розумію, що правила повинні змінитися, тому що змінюється світ. Але те, що я відчуваю від вас всіх, ну, це не передати словами. Я дякую кожному. Я відчуваю все в моєму серці. І слава Україні!